Я меценат и не менее известный коллекционер на наших часах Олександр Борисович Гринберг. Олександр Борисович, огромное спасибо всем присутствующим, что нашли время посетить выставку. Мы начинаем в Чернигове большой проект. Мы только что разговаривали с руководством. Я крайне удивлен, что еще есть люди, которым близка наша духовность сегодня в нашей сложной ситуации экономической, таких людей становится все меньше и меньше. Я поражен красотой этого комплекса. Мы начинаем большую программу. И сейчас фонд готовит тоже очень интересную выставку «Оружие народов», оружие и предметов быта народов, проживающих на территории Украины. Начиная от скифов, сарматов, половцев, гунов, всех тех народов, которые побывали на территории страны до периода казачества. Я думаю, что если есть неравнодушные люди, и это кому-то будет нужно, до большой выставки мы обещаем привести, когда вы будете готовы, выставку «Акимона». Это очень интересная выставка. Есть нецки, это те предметы, которые носились, когда не было мужских карманов на одежде мужчин Японии, после того, как прекратилось это искусство, потому что ввели европейскую одежду в Японию. Началось искусство, оно достаточно молодое, ему лет 150-170. Есть такое искусство акимона. Это скульптура, вырезанная из слоновой кости. Слоновая кость – это очень интересное направление, и именно японское направление, потому что японцы ничего не делали просто так. Это не было изображений просто мужчины или просто женщины. Это очень тонкая и большая пластика, где изображены быт, культура, обычаи, мифология древней Японии. Поэтому я думаю, что мы будем сотрудничать. Вы поддерживаете свой город, любите его. Я вас уверяю, у вас ничего дороже нет, чем ваш город, ваши семьи и наша страна. Спасибо. До слова запрошується генеральний директор музею приватних колекцій Фредман Фамілі Музеум Євгеній Васильович Сіваченко. Євгеній Васильович, Шановні друзі, я радий бачити таку незвичайну експозицію в цій старовинній будівлі 17 століття, яка відноситься належить до тієї епохи, коли українці існувало козацтво. Мета цієї виставки – показати особливе місце українського козацтва в світовій історії. І найкраще, найрельєфніше це можна було показати на прикладі порівняння традицій зброї козацтва з іншою визнаною у світі самурайською військовою традицією. На цьому фоні ми прагнемо показати також цінність, неминучість таких моральних цінностей, як хоробрість, патріотизм, доблесть в різних країнах, в різних культурах світу. І, як ми добре знаємо, що українське козацтво було таким же уособленням цих чеснот, як і самурайство в Японії. Ми бажаємо вам приємного перегляду експозиції. Дивіться предмети, порівнюйте, робіть висновки. Дякую. Запрошується директор музею Артюхін Олексій. Дуже приємно. Доповнити все сказано, те, що говорив нам Олександр Борисович, говорив Євген. Можна таким, що в нашому зібранні
зібралось багато речей, які можна визначити як національні реліквії. Ці національні реліквії, вони основною метою їх показ мають так мовити підвищення державної самооцінки. І такий момент, що одна дорога мені людина, коли я в неї спитав, як вона бачить експонат на виставці, вона сказала, експонат має бути таким, щоб людина могла підійти до вітрини і замріяти. От. Тому я сподіваюся, що в нашому випадку саме будуть такі емоції. І це надихне на якісь подальші якісні моральні моменти в житті вашого міста і взагалі в Україні. Далі ми плануємо вести виставку по іншим містам: Дніпропетровськ, Львів, Харків, Запоріжжя. Ну і на цим ми не плануємо завершити. У нас буде ще ряд основних і дуже таких глобальних виставочних і взагалі подібного характеру моментів, які саме от і будуть цю мету, ціль основну підвищення національної державницької самооцінки як держави, як такої з великою культурою, незалежною, самостійною і далі. Дякую. Молодой казак, пожалуйста. Так. Так. Шановні колеги, сьогодні у нас в гостях заступник військового комісара Чернігівського обласного військомату Ічицький Вадим Ігорович. Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте мені, організаторам виставки від всього особового складу Чернігівського гарнізону, подякувати вам. Такі виставки важливі дуже. Зараз йде війна, питання військово-патріотичного виховання, ця виставка, експозиція дуже сприяє цьому. Дуже важливо. Ми повинні ростити молоде покоління, повинні міняти нашу ідеологію, тому ця виставка дуже цікава, дуже актуальна. І, по-друге, користуючись нагодою, хочу на цей день, Міжнародний день музеїв, хочу нашим партнерам від імені Чернігівського обласного військового комісаріату, Чернігівського гарнізону нагородити генерального директора Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів-Стародавній Соболя Юрія Олексійовича за активну особисту громадську позицію, проявлену ініціативу, професіоналізм під час організації заходів з військово-патріотичного виховання для допризивної молоді регіону та культурологічного забезпечення військовослужбовців, військових частин та установ та членів їх сімей та з нагоди святкування Міжнародного дня музеїв. Вони наші партнери, дуже нам допомагають. Та заступника генерального директора Доценка Аллу Володимирівну також приємно. І наукових співробітників та завідувача відділу науково-просвітницької роботи Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів-Стародавній Гаркушу Аллу Броніславівну. Я думаю, що ви дадите. Ну і в двох словах, спасибо, що ви є, спасибо, що ви нам допомагаєте, воєнослужащим і членам їх сім'ї. Шановні гості, шановні запрошені, дякую вам за те, що прийшли. І прошу ознайомлюватися з експозицією. Будь ласка.